про новини словотичської медицини ми дізнавались у виконуючого обов'язки медичного директора Володимира Скорика. Народилося в нас за цей період, коли ми відкрили пологове відділення, в нас народилося 26 діточок, 6 із них кесарів розтин, через те, що там були породілі, які були із рубцями і по показниках. Друге, що я хочу сказати, лікарня працює в штатному режимі. Ми вже сьогодні навіть обговорювали питання проходження медичних оглядів ЧС. Да. Домовляємося. Єдине таке, що в нас там трохи не вистачає реактивів для лабораторії, щоб проводити загальний аналіз крові. Всі лікарі працюють. Так що позитивно багато чого. Єдине, звісно, хочеться сказати, що жителям міста і ті, що живуть, розумієте, специфічних ліків трохи не вистачає. Їх не вистачає не тільки у нас, не вистачає на Україні, через те, що логістика трохи запізнюється. Я думаю, що там 3-4 дні і в нас все буде добре. По інсулінах ми... У нас з цукровим діабетом хворі всі отримують інсуліни у своїх сімейних лікарів. Списки в нас є. І не тільки жителі Славутича, які хворіють на сахарний, на цукровий діабет, а також і ці люди, які переселилися із Чернігова. Да. І з близлежащих. Ми не відмовляємо нікому. Від Коцюбинська і всі села, які під'їжджають, ми нікому у медичному забезпеченні не відмовляємо. Оперуємо не тільки своїх славучан, а й жителів сіл близлежащих. Помагаємо пораненим. Вчора привозили в суботу привезли двох поранених з Коцюбинська, які це мирні жителі, які зацепили розтяжку. Прооперували, вони живі, все добре, все так. Так що лікарня налаштована, персонал всі. Лікарів вистачає у нас. У нас єдине трохи по педіатричній допомозі. Нам допомагає Славмід. Дякувати Богу, що ніхто не відвернувся, лікарі допомагають. Налагодили зв'язки. Так, зв'язки в нас, ми працюємо в одному колективі зараз із Славмідом. Так що відмови немає. Чергуємо, працюємо, робимо все, що треба. Гуманітарна допомога поступає досить регулярно. І ми бачили, як фасують ліки, які отримали вчора. Дуже мало препаратів для серцево-судинних. Насамперед, це препарати антигіпертензивні, тобто ті, які знижують тиск, і препарати, які зменшують напади стенокардії або попереджують стенокардію. Також дуже мало кроворозжижуючих препаратів, кровозупинних препаратів. Препаратів для лікування цукрового діабету, в частності діабетонів, метформінів. Гуманітарка зразу розділяється по сімейних лікарях. І якщо там такі є ліки, якісь досить специфічні, віддається геть усе. Да. Вона переписується, реєструється. Тобто в нас... Трохи історії, коли була у нас фашисти, вони якоби інтересувались нашою лікарнею. Це так чи ні? Ні, вони не заходили до нас. В лікарню не заходили. Не заходили в лікарню, ні на прийомне відділення. Ще, що позитивно, ми відкрили нове приймальне відділення. Відкрили нове приймальне відділення. Все зараз через приймальне відділення. Працюємо, комплектуємося, допомагають і ЖКХ допомагає із тими ж телефонами, з проведенням телефонів, з електричеством. Підганяємо все, як в мирні часи. Ми відвідали нове прийомне відділення.
тут все зручно. Автомобіль швидкої може під'їжджати прямо під двері. Хворі можуть зайти самостійно по пологому пандусу. Я хочу попросити тільки славучан, щоб вони відносилися з розумінням до того, що не всі ліки є. І не все ми можемо зробити. Те, що є, повірте мені, ми віддаємо все хворим. Все те, що в нас є. Навіть те, що привозять люди, наприклад, я домовлявся, там ми привозимо, закупляємо в Києві, привозили, там є специфічні по ендокринології. Все віддаємо участковим. І для того, щоб отримати ліки, треба звернути до сімейного лікаря. До сімейного лікаря. Все, як до сімейного лікаря, через те, що в аптеках вже нічого немає, вони не працюють. Те, що приходить до нас із гуманітарки, все воно переписується, повірте мені, переписується, віддається все до останньої таблетки сімейним лікарям.